Встановивши багатофункціональні лічильники, можна зекономити. Про це запевняють у ПАТ «Львівобленерго». Зокрема, споживачі електрики мають можливість встановити багатофункціональні прилади обліку і оплачувати за спожиту електроенергію вдвічі менше в нічний час. Ми вирішили дослідити більше це питання. Тому ми звернулися у Золочівський РЕМ, де розповіли, якими бувають лічильники обліку енергії. Лічильники бувають однотарифні, це про ті лічильники, які на сьогоднішній день всі люди розраховуються, майже всі люди розраховуються, то один тариф, звичайний тариф, який згідно блоків, виставлений НКРЕ, і люди по них розраховуються. Є лічильники двохтарифні, тобто вони розраховані на дві зони, нічна і денна зона, і є лічильники трьохтарифні, коли є три зони, по яких люди розраховуються. Тобто є нічна зона, є зона споживання електричної енергії, години пік, це є з 8 години ранку і до 11 години, і з 20.00 до 22, коли максимальна йде нагрузка на енергосистему, і всі інші години, тобто з 7 годин ранку до 8, і там з 11 до 20, і з 20 до 23. Також ми вияснювали, яка саме економія при багатотарифному лічильнику. Отак, людина, якщо споживає 200, наприклад, 248 кВт електричної енергії, вона би мала заплатити 391 гривню 32 копійки, а до сплати вона має 326 гривень 65 копійок, тобто людина економить в місяць 65 гривень. Коли споживання, ну, при тим самім відношенні, процентному відношенні, є приблизно 1000 кВт, то тоді людина би мала оплатити 1310 гривень 40 копійок, а реально вона оплачує 1124 гривні 6 копійок. Тут запевняють, якщо люди використовують електроприлади у нічний час, при наявності такого лічильника вони можуть ще більше зекономити. Якщо люди мають електроболери, електричні панелі або електричний обігрів, і вони використовують нічний тариф, ну тоді, відповідно, відсоток кошти будуть зекономлені зростати, бо відсоток, відповідно, використання вночі зростає. Окупність лічильника буде, якщо в першому випадку вона приблизно півтора року, то при споживанні вночі більше кіловат вона може бути і до півроку. Отож, що саме потрібно зробити, аби перейти на розрахунки за спожиту електричну енергію по тарифах, диференційованих за періодами часу? Порядок встановлення лічильників, звернення в район, заява і получення рахунку фактури і за надані послуги абоненту буде встановлено лічильник після оплати на протязі до 30 робочих днів. Я споживачів електричної енергії, які є на сайті ПАТ «Львівобленерго», є в такий розділ «Мій дім». Процедура оформлення документів та встановлення таких лічильників здійснена працівникам ПАТ «Львівобленерго» самостійно, але для того треба зайти на сайт, здійснити реєстрацію на сайті, на власній сторінці про нарахування ознайомитися з заявою, яка буде відповідно встановлення по тарифному приладу обліку, здійснити вибір тарифних зон, дві чи три зони, згідно з яким буде здійснюватися рахунок за спожиту електроенергії, натиснути кнопку «Надіслати заяву». І наступного робочого дня після надання заяви на вашу електронну пошту буде надіслано рахунок фактура за послуги по переходу на заданий облік. Після оплати до даного рахунку протягом 30 робочих днів буде встановлено багатотарифний прилад обліку та будуть надані документи для ознайомлення та підпису, тобто договір і все інше. За вчорайший день і за сьогоднішній день таких заяв було 6. А скільки часу займає процес встановлення даного лічильника? Ну, процес встановлення даного лічильника встановлюють так, як заміна, планова заміна, приїжджає бригада, встановлює той електролічильник за півгодини, максимум 40 хвилин. Даний лічильник можуть встановити як звичайні споживачі енергії, так і підприємці. Єдине, що коефіцієнти для підприємців і для населення зовсім інші. Тобто, якщо для населення двозонний лічильник становить вночі 0,5, а днем одиничка, тобто людина нічого в ньому не втратить, то для підприємців воно становить вночі 0,35 коефіцієнт, а днем 1,8. Тобто треба вже точно розраховувати, хто, коли і що буде робити. А скільки вартує встановлення даного лічильника? Наприклад, однофазний лічильник коштує приблизно десь на сьогоднішній день на 1230 гривень, трьохфазний лічильник коштує 2400 гривень.
Ну і туди включається вартість позапланової заміни лічильника однофазного 150 гривень, а трофазного 130 гривень. Ну і вартість доїзду. Споживач електроенергії, що має вдома встановлений багатотарифний лічильник, розповів про свій досвід щодо нічного тарифу. Ну, двотарифний лічильник встановив приблизно півроку назад. Ну, метою встановлення було це, звичайно, економія, і основна причина була в тому, що в майбутньому збираюсь поставити електричне опалення, замінити газове електричним, тоді економія буде значною. Ну, зараз на даному етапі приблизно 30% електроенергії, яку я споживаю, споживаю в нічний період. Це період пільгового нарахування. Це з 11 вечора до 7 ранку. Ну, з власного досвіду, що можливо робити в той період, це ну, посудомийна машина, пральна машина, такі речі. В кого є бойлер, в мене є час від часу, користуюся бойлером, ну, в більшості, напевно, зараз воду підігріваю газовим паленням, тому що бойлера нагрітого за ніч не вистачає на день, хоча він на 150 літрів. Ну, наскільки це ефективно і наскільки то окупно? Ну, якщо електроенергія там з 1 березня зросте в ціні, там приблизно гривень 30 після 100 кВт, ну тоді окупність, строк окупності цього проекту буде зменшуватись. Ну, але це в будь-якому випадку вигідно, зараз ціна не є дуже високою. І, в принципі, я би рекомендував всім це зробити, це дозволить зекономити. Оскільки на сьогоднішній день в державі є надзвичайна ситуація в галузі енергетики, тобто не вистачає палива, кожне переведення споживання на нічний період дає можливість збільшити потужність в атомних станціях і зменшити навантаження іменно на теплові станції. Шановні споживачі, пропонуємо вам встановити багатофункціональний прилад обліку електричної енергії і відповідно будете платити за споживану електроенергію набагато менше. Але вибір залишається за вами.